Будинок у нечистотах. Більше 5 років мешканці багатоповерхівки у Кривому Розі потерпають від каналізаційних відходів. Підвал їхньої будівлі затоплений фекаліями. Причина – діряві труби. Від чиновників люди отримують самі відписки, тому звернулись до деталей. У ситуації розбиралась Тетяна Полякова. Вот сейчас вода, получается, она спускается, но здесь вот видно, что она есть где-то сантиметров 5. Дальше дойти невозможно, потому что там уже идет порыв, там может и 20 сантиметров, и 30 быть. Півроку тому Валентин заселився у цей будинок і одразу почав боротьбу з комунальниками. Писал, получается, я непосредственно в первую очередь, это в урядовый портал, я им звонил, вот они фиксировали заявление, они дали ответ в письменном виде о том, что исполком отчитались, что житло-сервис на данный момент, на 24 апреля, они, получается, нам заменили полностью канализационные трубы все. На данный момент ничего не заменено. Усі нечистоти потрапляють до підвалу з квартир. На щастя чи на жаль, телебачення не може передати ароматів, які стоять в під'їздах та квартирах цього будинку. Єдиним виходом для мешканців подихати свіжим повітрям є вихід на вулицю. У будинку мешкають в основному пенсіонери. Кажуть, проблеми з каналізацією багато років. Уже у нас, як говориться, крик душі по той причині, що на протяжении більше 5 років ми вже, як говориться, задихаємося в нашому домі, в нашому під'їзді. От цього безпреділу житло-сервіс направляють горводоканал. Горводоканал сюди. Писали в горісполком. Во всі інстанції, але ніхто нічого. Це оплата йде, розкидається все на жильців. Їм це, мабуть, вигодно, що вони розкинули через день, через два аварійка приїжджає. Викачали тут нам, пропустили, трошки зійшла вода. А то, що тече із труб до нас у підвали, то вони вважають, що це ні, це тільки центральна. У міськводоканалі, кажуть, мешканці самі винні, кидають сміття в каналізацію. Та відповідати все одно мусить компанія, що обслуговує будинок. Вода не должна скапливаться в подвале, потому что если управитель будет выполнять свои обязательства по содержанию дома, как написано в определенных 76-х правилах, вода не будет возвращаться, не будет задерживаться, потому что это не герметичность стыков и это открытая ревизия. Житлосервіс теж винуватить людей, але обіцяють замінити труби, і гроші вже на них знайшли. Випуски нами прочищені, для того, щоб убрати повністю, устранити затікання, устранити причину затікання, необхідно провести заміну трубопроводу. Трубопровод заказаний, я думаю, сьогодні-завтра роботи будуть виконані. Мешканці більше не вірять обіцянкам, якщо їх проблему не вирішать. І цього разу, кажуть, звернуться до президента. Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Деталі. Якщо у вас є важлива або цікава інформація, звертайтесь за номером гарячої лінії, який ви бачите на екрані.